от болю і пакут парадіхи. І з'явився другий знак у небе. Вось великий огненный цмок с 7 головами а над головой его 7 диадем. И хвост ягоный зметает рацину небесных и кидає їх на землю. І став цмок перед женщиною, яка повинна була народить, как по жертве дитя, як тільки народить. І народила яна дитя мужчинського полу, якое повинно було пасвить усі народи железним жезлом. І дитя було забрано від яє до Бога і до ягоного трону, а женщина утекла у пустыню, где ей было подрыхтовано место Бога. И почув я голос моцный, який казав у небе: «Теперь настало збавление и сила, и володарение Бога нашего, и влада Христа Ягона.